Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. Сьогодні чудовий весняний день, 22 березня. В Легниці все квітне, все буяє. І сьогодні я хочу вам показати ще одне дуже цікаве місце, яке я вам ще ні разу не показував. Це такий базар, який знаходиться в самому центрі міста Легниця. Тут можна купити свіжі овочі, фрукти. Ну, що там ще можна купити, я не знаю. Зараз і побачимо. Розкажу вам ще й про ціни. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Пішли. І так, друзі, в Легниці вже весна. Квітуть кущі, квітуть дерева, квітнуть квіти. І ми підходимо до цього базарчика. Він знаходиться, як я вже говорив, в самому центрі міста Легниця. Цей базар знаходиться в самому центрі, біля замку П'ястов. До речі, це найстаріший кам'яний замок в Польщі. І, ну, як завжди, що тут можна побачити? Як у нас, це ми як наче переносимося в якесь минуле, в 90-ті. Ось такі залізні кіоски, залізні рундуки. Торгівля йде і з рундуків, і з кіосків, і з землі. І таке воно, якось воно хаотично все. Так що переносимося в 90-ті, це так і є. Так, дивіться, не знаю навіть, де тут вхід на цей базарчик. Тому що, я думаю, що тут. Це, мабуть, центральний вхід. І тут нас, як бачите, зустрічають різні ось бабушки, бабуськи. Продають котики. Можна побачити, тут продається хліб. Одразу. Овочі, різні овочі можна побачити. Редисочка вже, як, до речі, клубника, полуниця. Бачите? Ось капустка по 7 злотих. Яєчка. Такі ціни, як ви бачите, злотий 40, злотий 50, домашні, і по 90 копійочок є. Мед, як же без цього. Ідемо так, і в мене дійсно відчуття, що я в своєму місті, але в якихось 90-х роках. Тому що, бачите, все розкладено, все можна потрогати, пощупати, як ото говорять, дотикнутися. Люди торгуються. До речі, такий є запах, дуже чудовий, неймовірний запах цих свіжих овочів. Ось бачите, селера тут продається, цвітна капуста. Що хочу сказати, що на таких риночках, як найчастіше, старші люди собі купують усе, тому що молодь, вона звикла до більш таких, знаєте, вже супермаркетів, гіпермаркетів, а тут більш старші. Хоча я так скажу, що от найсвіжіше можна купити тут, а ще, що мені подобається, тут можна торгуватися, це важливо. Ось дивіться, як воно ще так і видно трішечки, що ось такі, бачите, як у нас колись були кіоски, ще воно залізні, по невідомо скільки років. Ось люди торгуються, де перекусюють, де курять. Скоро буде свято в Польщі, так що тут вже продаються такі святкові, як у нас Пасха, на Пасху такі квіти. Ну ось дивіться, давайте трошки подивимось по ціни. Ось така картопля, 15 злотих такий мішок, тут 25 злотих мішок, 15 кілограм. А та картопелька 2 злотих кіло. Цибулька здорожчала по 7 злотих за кілограм, петрушечка 9. Так, тут цін далі не видно. Ось така, бачите, є картопля по 7 злотих, якась незвичайна. І капустка, така як молода, 9. 50. На базарі є такий звичай, от там де черга, значить, щось продають таке цікаве, дешевше, викидують, так, і тому люди йдуть частіше там, де черга. Ну, зараз ми теж всунемо свого носа і подивимося, що тут можна ще знайти цікавого. Ну, звичайно, де черга, то продають ковбаси і м'ясо. Це вже можна до цього звикнути. Як ви бачите, дуже багато одежі. Добре, що написані ціни. Базарчик невеличкий, якщо ось вийти навіть на його початок, можна побачити теж бабулечки, бабуськи, які продають різні, все, що можуть, так, квіти. Ось нарвали, наприклад, котиків, продають якесь вареннячко.
якісь гладіолуси. Ну все, як і в нас. Тут такий невеличкий паркінг. Ось можна побачити, булочки продаються. Люди одразу купують, щоб з'їсти, перебити свій голод. І ось такий відділ, бачите. Ці різні квіти. Вже люди готуються до таких церковних свят. Свята у нас Пасха, теж тут є такі свята. Вони називаються трішки по-іншому. Ось бачите, квіточки. По 3 злотих можна купити такі братки. А в нас називаються невинегласки. Або ось такі стокротка, такий магазин, у нас це маргаритка. Бачите, люди теж купують і будуть садити в себе вдома. Ось подивіться, як можна, ну, дійсно доторкнутися до старовини. Ось такі кіоски, які вони залізні, трішки ржаві. Але це цікаво пройтися і згадати, як це було колись у нас. Так що, навіть от направді, а ось дивіться, як тут цікаво. Дивіться. Тут ніхто не торгує, але оці рундуки кам'яні, бачите? Кам'яні такі рундуки. Я їх фактично ніде вже і не бачив в Україні. А тут воно все є, все воно існує, бачите, все як наче ми перенеслися в минуле. До речі, так нормально так перенеслися. Насправді не знаю чому, але фактично на всіх польських ринках так. Наші базарі, вони якось вже перебудовані, а тут цього якось це не сталося і всіх це задовільняє. У будь-якому базарчику є такі місця, знаєте, такі, де це такі закутки, такі бермудські трикутники, де немає, чомусь сталося, немає якоїсь торгівлі, немає кіосків. І тут частіше всього, як є перерва, люди відпочивають там, гріються якимось алкоголем. Тут є і тут таке. Ну, бачите, трухани, лівчики, як без цього на базарі. Ну, а ось тут знову такі овочі і важливі. Ну, і давайте вам ще порозказую, що почому. Дивіться, яблука 2,50. Ось 2,50, яблук хоче дуже багато, так що з цим проблем взагалі немає, вони тут і вирощуються. Бачите, багато яблук, ківі продається. Наприклад, що тут ще цікавого? Мандаринки по 6 злотих. Наприклад, цитрина 6 злотих 1 кілограм. Ні, навіть кілограм. Салати по 6 злотих. О, черемша. Що мені дуже подобається, це черемша. Це з неї дуже смачний салат. Вона тут продається. Бачите, пишіть, хто любить черемшу. Огірки по 7, селера по 7 злотих, огірки 15. Бачите, редисочка по 2,80 за пучок. Ось така велика довга редька є. Ось, дивіться, люди, шпінат є по 4 злотих за пучок. Я так бачу. По 8 злотих є калафьор. Така цвітна капуста. І ось, дивіться, така чудова брокколі. Петрушечка, укропчик по 3 злотих, по 15 такі огірочки красиві. Ось батат, дивіться, у нас батат я і не бачив, але він тут часто зустрічається. Так що, я думаю, що якщо ви хочете, наприклад, свіжих овочів чи фруктів, то йдіть на базар. Ось я йшов і натрапив на такий український кіоск серед цього базарчика. Так що зараз зайдемо, подивимося, що почом і що там є. Так, друзі, ось я навіть не знав, є тут український такий кіоск. Дивіться, таранька продається різна. Сало, що на базарчику. Він так консервоване. Добрий день. Добрий завоз. Там ще консервова солоніна сьогодні тижні. Ага. А таке сало. Ось наші українські продукти. Такого сало? Да, да. А такого сало в п'ятницю я закажу. Ну, воно сурове, сиро. Ось таке м'ясо, дивіться. Це у нас говядина, так?
Якщо він на 38. То Павло ще ходив, ні? Ні-ні-ні. Ні? Ні? Бо теж нам попросив. Голяшки. Ти зараз говориш якісь якісь. Так, так, чисто. Що все, як Україна, навіть хвости. Якщо дивіться, ось такий кіоск український, це він тут знаходиться на базарчику. Друзі, ось таку маленьку невеличку екскурсію я вам провів по польському базарчику. Сам відпочив і надіюсь, що для вас теж якась інформація була корисна. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, пишіть, які ціни у вас, чи де ви любите купувати овочі, фрукти, чи на таких базарчиках, чи, скажімо, в гіпермаркетах та супермаркетах, де, на вашу думку, краща якість таких продуктів. Мені буде цікаво. Ну, а я йду далі працювати і думати, що ж вам ще цікаво показати надалі. І до скорих зустрічей. Пока-пока.